Традиційно українці у великодню ніч відправляються в храми, щоб посвятити Пасхи. Але в цьому році краще цього не робити, адже це зовсім небезпечно. Тому громадська організація «Спільне рішення» вирішила все ж влаштувати свято жителям Лиманського району. Місцеві активісти з Фонтанки, Крижанівки, Дофінівки та Олександрівки в перші дні карантину прийняли одноголосне рішення – потрібно діяти. І варто зазначити, що сюрпризи для мешканців вони роблять вже не вперше. Раніше ми роздавали маски і було нашими волонтерами роздано більше 5000 масок людям, які знаходяться в зоні ризику. Це люди преклонного віку, одинокі, многодітні, малообезпечені люди. Ми їх обезпечували безплатно масками. А сьогодні ми організували акцію і роздаємо маски в кількості 2500 штук. Вот ці пасочки получать люди, кому 70+. Організація «Спільне рішення» одна з перших закупила тести на виявлення коронавірусу для мешканців Лиманського району. Попри це, вони постійно допомагають медикам та лікарням засобами індивідуального захисту. Зараз у переддень Пасхи в них також дуже відповідальний день. Кожна Пасха буде доставлена людям адресно домой для того, щоб в воскресенье вони оставались вдома і не виходили із дому, відпраздновали этот светлый праздник и не заболели. Также мы предоставили каждому из них открыточку, на которой мы написали номера телефонов всех семейных врачей. Було передбачено все. Відразу після того, як 36 волонтерів загрузили всі паски до своїх авто, вони поїхали у храм Олександра Кужського в селі Фонтанка, де священник провів обряд освячення. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ну і, звичайно, він не міг не помітити добрі справи самих волонтерів, тому і їх у дорогу провів добрим словом. Благодарю за те, що є труженики, які можуть виконати відповідальну роботу. Храни Господь, з Богом! Після цього волонтери роз'їхалися по семи селам Лиманського району – Фонтанку, Крижанівку, Ліски, Новодофіновку, Вапнярку, Олександрівку та Світле, щоб вручити пасхальні подарунки тим, хто в цьому по-справжньому потребує. Смотрите, це вам пасочка, ми її освятили в храмі Олександра Кужського. Спасибо. Это вам открыточка на память. Вот здесь контактные номера телефонов всех врачей нашей амбулатории, соседних сел. Если у вас вдруг, это семейные врачи, если вы вдруг заболели, вы тогда звоните врачам, ну, любому тут скажете. Вот здесь наша глава организации Алена Вавилова. Вот ее мобильный номер телефона. Если у вас там что-то случилось, нужна какая-то помощь, звоните, мы вам всегда постараемся помочь. Цю бабусю звуть Лідія, їй вже давно за 70. Проте вона продовжує працювати, адже жити зараз вкрай складно. Тому будь-яка допомога для неї особлива. Звісно, допомога нужна, потому что вот я не работаю, только я у своих выхожу, это самое, послезавтра на работу, болею, и вот так. Дай вам Бог здоровечко, що ви приїхали, що ви мене привезли. Волонтери не забули про багатодітні родини. Наприклад, у цього подружжя аж 13 дітей. Вони завжди хотіли велику і дружну сім'ю з великою кількістю дітей. І ось, вирішили створити будинок сімейного типу. Щорічно в пасхальну ніч вони ходять до церкви, але на цей раз не знали, що робити, адже розуміють, який це ризик. І тут такий сюрприз. І також ми від нашої общественної організації «Спільне рішення» поздравляємо вас з Пасхою. Вот, Пасха уже освящена. Поэтому я вас очень прошу, оставайтесь дома, не ходите в церковь. Що ж, тепер цій родині, як і тисячам інших, не доведеться зайвий раз ризикувати, виходячи на вулицю. Ну і надалі, звичайно, громадська організація «Спільне рішення» планує лише частіше допомагати людям. Це зробити можете і ви. Приєднуйтесь до команди або дізнайтеся, чим можете допомогти, зайшовши на офіційну сторінку організації у Фейсбуці.